наразі реалізується 28 проєктів, 6 з яких фінансується за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, решта за рахунок різноманітних субвенцій з державного бюджету, а також фінансування та співфінансування з обласного та міського бюджетів. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку поточного року на території області продовжують свою реалізацію 7 проєктів. Загальну суму виділеного на область фінансування в розмірі 118,8 мільйонів гривень отримано 58,1 мільйон гривень. Касові видатки коштів ДФРР станом на 9 серпня поточного року складають 43,7 мільйонів гривень.